Депутати затвердили бюджет Одеси на 2022 рік. В проєкті передбачається доходів більше, ніж витрат – понад 12 мільярдів гривень та 11 відповідно. Основні джерела надходжень – податки із доходів фізичних осіб, із підприємців та плата за землю. Найбільша стаття видатків – зарплата бюджетників – майже 5 мільярдів. Втім, на сесії міськради прийняли лише кошторис загального фонду. А от щодо бюджету розвитку, за нього мають голосувати у лютому. Сегодня мы приняли сводный бюджет, по которому, знаете, это основной документ, по которому живет город. Это главное, это в первую очередь затраты, зарплаты, электроэнергии, отопления, все текущие нужды, ну, которые сегодня необходимы для того, чтобы город мог функционировать. Прогодувати себе та принести щось в скарбницю зможуть КП «Малиновський ринок» та «Право». Решта, включно з аеропортом, КП «Узбережжя Одеси», міськ «Зелентрест» будуть збитковими. На фінансову підтримку лише теплопостачання міста Одеси збираються витратити 500 мільйонів гривень. Ще майже стільки ж на підтримку інших підприємств ЖКГ.